Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоб показати людям, що постять. Воїсно кажу вам, що сповна одержують свою нагороду. Ти ж коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ми постимо, ми маємо прагнення, духовне прагнення. Коли ми ситі, ми самі дуже часто кажемо таке прислів'я, ситий голодного не зрозуміє. Коли ми ситі, коли ми наповнені, коли ми все маємо під достатком, ми тоді не відчуваємо навіть потреби Бога. Ми навіть тоді забуваємо про щоденну молитву. Ми навіть тоді дуже легко зрікаємося того, щоб піти на службу. Вже не кажу про звичайний день, про навіть про недільну службу. Коли нам не вистачає чогось, коли нам бракує, коли ми відчуваємо, що ми є ненасичені в тому вимірі духовному, наше серце натурально відкривається на Бога. Благодать свого благословення на твої слуги і слугинь, які будуть посипані цим попелом, щоб, ідучи дорогою сорокоденного покаяння, ми удостоїлися дійти до святкування пасхальної тайни твого Сина з очищеними серцями, котрий з тобою живе і царює на віки вічні.